Без надбавок до пенсії. Велика палата Верховного суду сьогодні відмовила у задоволенні апеляції пенсіонерам-силовикам, які вимагають від чиновників справедливого перерахунку пенсійних виплат. Рішення касаційного суду намагалися оскаржити близько 100 колишніх співробітників МВС. Свою правоту силовики тепер відстоюватимуть у Європейському суді з прав людини за підтримки нардепів. Несправедливим рішення суду вважає лідер соціалістів Сергій Каплін, пообіцяв пенсіонерам надати юридичну підтримку. Наша потужна юридична команда готує відповідні позови і звернення до Європейського суду. І там, у Європі, якщо тут немає такої справедливості, то будемо шукати у Європі таку справедливість. І держава Україна буде платити із власної державної бюджетної кишені всім тим людям, яким сьогодні плюнули в обличчя. А це ще раз хочу наголосити, майже 200 тисяч родин. Це 600-700 тисяч чоловік, які жили на цю жалюгідну пенсію.